Синус-ход – сила природи для вільного дихання носом. Власне, продовжимо оглядати оце програмне звернення якраз президента США Джозефа Байдена до Конгресу про стан справ у державі, State of the Union. Щорічне таке звернення, промова президента. Вона супроводжувалася, звичайно, дуже цікавою атмосферою у залі, коли зал фактично поділився, аплодували з оваціями, вставали і вигуками підтримки якраз представники демократів, демократична частина на зали. Це все нагадувало якийсь футбольний матч, буквально, коли фанати однієї команди перекрикують опонентів, скандують щось, аплодують і так далі. І натомість мертва тиша і стриманість холодна з боку республіканців. Навіть дві ключові фігури, які сиділи за спиною, за плечима американського президента, вони так само реагували по-різному. Віце-президентка Камала Гарріс теж постійно вставала, аплодувала, а Майк Джонсон, спікер Палати представників, залишався переважно незворушним і не підтримував ключові, скажімо так, акценти, наголоси у промові американського президента. Байден розпочав цю промову про стан справ у державі якраз із теми України і російської агресії і порівняв Путіна з Гітлером. Він повернув усіх слухачів, усю аудиторію у час Другої світової війни, коли Сполучені Штати приєдналися до коаліції демократичних держав, які протистояли нацизму, і пригадав, як тогочасний президент США Франклін Делано Рузвельт у Конгресі звертався теж до країни в безпрецедентний момент в історії. Зараз теж такий момент, заявив Байден. Власне, не вперше він ці аналогії президент США проводить між Путіним і Гітлером, між часами Другої світової і теперішньою агресією Росії. І знову ж таки закликав він усіх американців підтримати Україну, зокрема і зброєю, всім необхідним. Ми не прагнемо відправити наших військових, наших солдат до України, але ми не збираємося це робити, але ми збираємося підтримати Україну саме снарядами, зброєю. Ну і є ті, хто гальмує це питання, хто його блокує, і далі вже була критика опонентів, зокрема нищівна критика персонально на адресу Трампа. Тобто дійсно це якоюсь мірою був передвиборчий виступ, промова з боку американського президента. Послухаємо той фрагмент, який стосується безпосередньо України, ну і далі продовжимо цю тему розбирати. Зараз ми переживаємо безпрецедентний момент в історії держави. За кордоном Путін і Росія просуваються вперед. Вони вторглися в Україну та сіють хаос по всій Європі та за її межами. Якщо хтось у цій залі думає, що Путін зупиниться в Україні, запевняю вас, він цього не зробить. Але Україна може зупинити Путіна, якщо ми будемо разом з нею і надамо їй зброю, щоб себе захистити. Це все, про що Україна просить. Вони не просять про американських військових. Ось що я кажу Конгресу. Ми повинні протистояти Путіну. Надішліть мені двопартійний законопроєкт про національну безпеку. Історія спостерігає. Якщо Сполучені Штати підуть зараз, це поставить Україну під загрозу. Європу під загрозу, весь вільний світ під загрозу. Власне, президент США додав, що він не схилиться перед тиском агресора, він буде і далі підтримувати Україну, весь вільний світ в протистоянні Росії. Байден так прямо і сказав, зрештою, ми не відійдемо, ми не схилимося, і я не схилюся. Ну і ця теза пролунала, в принципі, як опозиція до того, що робить, як себе поводить і про що говорить Дональд Трамп. Критикував жорстко Байден Трампа, зокрема, нагадав йому те, що фактично Трамп останніми своїми заявами підриває єдність НАТО, підтримку НАТО. Каже, що це взагалі неприпустимо в теперішній час. Каже, згадаємо, наприклад, Рональда Рейгана, до речі, республіканця. Це президент-демократ хвалить президента-республіканця, ну, щоправда, який ще у 80-ті роки відзначився в історії своєю заявою, зокрема, на адресу до Горбачова і Радянського Союзу, про те, що потрібно зруйнувати Берлінський мур і зробити вільний світ по-справжньому вільним, дати шанс на об'єднання Німеччини і Європи. І, каже, Трамп
робить протилежні речі. Трамп насправді зараз підриває єдність Європи, схиляється перед Путіним, і це обурливо, небезпечно і неприйнятно, коли колишній американський президент таке робить. Ну, бачимо, нам по повній протистояння йде, прямо кістка в кістку. Так, знаєш, якщо раніше ще ці заяви якось лунали дипломатично, то зараз вже особливо ніхто слів не підбирає і дуже явно говорить про те, що ми робимо подарунок Путіну, якщо не голосуємо за підтримку України. І от, зокрема, вчора також міністерка фінансів Сполучених Штатів дуже так серйозно розкритикувала бездіяльність Конгресу. І от заявила, що бездіяльність стосовно виділення допомоги Україні є подарунком президенту Росії Володимиру Путіну, а також наголосила, що це також і подарунок Ірану і іншим ворогам, а не тільки Путіну. Власне, про це голова Мінфіну Джанет Єлен говорила якраз під час зустрічі з міністром економіки Німеччини. І обговорювали вони підтримку України. І от вона знову ж таки закликала спікера представників з Палати США Майка Джонсона якнайшвидше поставити на голосування пакет військової допомоги для України на суму 61 мільярд доларів, тому що каже, що от поки Палата представників продовжує зволікати, Росія в цей час набирає обертів, а Україна змушена обмежуватися боєприпасами та постачанням. І от Палата представників має діяти і показати силу підтримки України з боку Сполучених Штатів на тлі путінської агресії. Тому, за словами міністерки фінансів, каже вона, що от ця бездіяльність Конгресу, яку ми вже спостерігаємо такий довгий проміжок часу, це ніщо інше, як подарунок Путіну, Ірану та іншим супротивникам, які виступають проти Америки та її союзників. Тож бачимо, що дійсно такі от заяви вже дуже такі жорсткі, вже все більше жорсткі, скажімо так, лунають від представників Байдена, від офіційного уряду Сполучених Штатів. І от нагадаємо, що сам пакет допомоги України в Конгресі США вже застряг ще фактично з осені минулого року через якраз суперечки демократів і республіканців щодо регулювання кордону своєї країни з Мексикою. І наразі поки немає кінця краю того, коли буде проголосований цей пакет, в якому вигляді він буде проголосований. І от вже навіть так лунають заяви про те, що адміністрація Байдена буде шукати якісь альтернативні варіанти того, як можна допомогти Україні, зокрема виділяти 200 мільйонів доларів із бюджету Сполучених Штатів, але наразі це лише заяви, лише якісь певні джерела, які посилаються на Білий дім. Офіційно ж нічого не було, і все, що ми маємо наразі, це оці дискусії, які продовжуються. І от особливо на тлі президентських виборів ця тема України стає такою чи не найбільш резонуючою, не найбільш ту, про яку говорять, про підтримку України, наскільки вона потрібна зараз. Тож бачимо, що насправді зараз оце зволікання часу, зволікання того, аби давати Україні боєприпаси, снаряди, воно тільки діє дуже сильно проти нас. У нас немає цього часу, і насправді підтримка від Сполучених Штатів є суттєвою та дуже важливою у час повномасштабного вторгнення. І одна із тез, яка лунала також у промові Джозефа Байдена, президента США, перед Конгресом учора, полягала в тому, що Сполучені Штати не будуть надсилати своїх військ до України. На цьому окремий такий наголос, окремо зупинився на цьому президент США. Він запевнив, що Сполучені Штати не збираються і не будуть надсилати свої підрозділи військових на війну в Україну. Вони не просять, українці не просять у нас американських солдатів. Насправді, американських солдатів на війні в Україні немає, заявив американський президент. І я сповнений рішучості, щоб так було і надалі.